Дефіцит готельних номерів викликала туристична компанія, яку обрали в УЄФА. Усі найбільші готелі України підписали з нею контракт, за яким делегували права на продаж 80% свого номерного фонду. Офіційний туроператор один, а тому диктує власні умови. Тепер частина готелів переповнена, а деякі пусті. Два харківських навіть до суду подали. До того ж, готельєри скаржаться, що туроператор притримує квитки, а ціни накручує у декілька разів. У Європі також не поспішають замовляти місця через офіційного представника. Бажаючих забронювати безпосередньо в готелях безліч, а це створює штучний ажіотаж. Все, що осталось, ну, тобто це порядка 20-30% номерного фонду во всіх гостиницях Києва. Однозначно, ви розумієте, що спрос на ці кімнати був дуже високий. І, відповідно, іменно вот на вот ці алатменти, дійсно, ціни були підняті в 2-3 рази.